Неформальні українські дні у Брюсселі. Сьогодні відбулася зустріч лідерів української опозиції зі Штефаном Фіоле, єврокомісаром з питань розширення та політики сусідства. Гості з Києва – Арсеній Яценюк та Віталій Кличко. А топ-тема зустрічі – політичні наслідки російської торгової війни і подальше майбутнє України. Напередодні Комітет із закордонних справ Європарламенту провів екстрене засідання, присвячене ситуації в Україні і Єгипті. За підсумками зустрічі у Європарламенті заявили, що поведінка Росії стосовно України у сфері торгівлі є неприйнятною і не відповідає нормам міжнародного права. Єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фіоле пообіцяв зробити все можливе, аби у ході саміту Великої двадцятки у Санкт-Петербурзі вирішити проблеми відносин України та Росії. Голова делегації Європейського парламенту у зв'язках з Україною Павел Коваль наполягає, що час квапитися із підписанням угоди про асоціацію.